64 команди із 13 країн з трьох континентів зголосилися взяти участь у чемпіонаті світу з водномоторного спорту. Окрім того, 24-25 серпня в Тернополі пройде перший національний чемпіонат України з аквабайку. Така задіяність тернопільського ставу цілком виправдана, кажуть організатори. За останні 7 років я, напевно, був більше ніж на сотні змагань в різних країнах світу на різних континентах. Професійної інфраструктури для проведення змагань з водномоторного спорту, окрім міста Тернополя, спеціальної інфраструктури ніде в світі такої немає. Я відповідально про це заявляю, тому що всюди є пристосовані місця для проведення стартів і гонок, а в Тернополі є спеціальна, фахова, спеціально розроблена для потреб і по нормах Міжнародного водномоторного союзу стаціонарна інфраструктура. Насправді чемпіонат був добрим стимулом для того, щоб зробити певні роботи по благоустрою, тому що ті роботи, які зроблені сьогодні по набережній, будівництво тих самих сліпів, місць для причалення яхт і катерів, вони були ще необхідні з іншого боку. Набережну останній раз робили ще в 70-х роках минулого століття. Тобто з того часу до неї ніхто ніколи не брався. Набережна сама по собі вимагала ремонту і реконструкції. Ви пам'ятаєте всі, і сьогодні можна зробити порівняння нової зони, яка відреставрована, і старої буквально 3 метри в сторону, так, куди йде осунувшийся берег, нагнуті в сторону парапети. Тобто набережна потребувала укріплення берегової зони. У міській раді кажуть, кошторисна документація готова на ремонт усієї набережної ставу – від пивзаводу й до надставної церкви. Однак вдалося відремонтувати лише частину, бракнуло грошей. Міський голова Тернополя називає цифри – 15 мільйонів, така ціна питання. Документи давно у Києві, проте державної допомоги не надійшло. Третину суми, а це понад 5 мільйонів, виділили з міського бюджету. Надійде решта грошей, ще 10 мільйонів завершить ремонт до нового року. А поки що центральна частина набережної до змагань готова. Для вболівальників Федерація водномоторних видів спорту підготувала флаєри та карти з інформацією про учасників.